Закордонні турне для харківських музикантів – справа вже звична. Українських співаків чули во Франції, Іспанії та Німеччині. Тому пропозиція прийняти участь у концертах у Берліні підозрів не викликала. Ще два дні тому директор ХНАТОБу Любов Морозко з гордістю розповідала про німецьке турне. Частично оркестр, хор, солісти представляють зараз Україну в якійсь степені. Ну і, звісно, прежде всього Харків на фестивалі в Берліні. Але вже наступного дня виявилося, що гастролі закінчились достроково, а артистів просто виселяють з готелю. Німецька фірма «Мультиверса» оголосила, що подальші виступи трупи скасовані, та заявила про свою неплатоспроможність. Оплачувати готель та роботу музикантів також ніхто не збирався. Як вияснилось, ця компанія знаходиться на грані банкротства. Вони розраховували, наскільки я розумію, покрыть вот те самые расходы, которые необходимы быть для оплаты работы музыкантов, для оплаты транспорта, гостиницы и так далее, и с потенциальной прибылью. Повних залів не сталося. Квитків було продано хіба що 20%. Музиканти кажуть, що у негараздах винна не тільки німецька фірма, але більшою частиною організатор гастролей, який і вивозив артистів до Берліну. Сам Ігор Петриченко, за словами артистів, ще залишився у Німеччині. Журналістам зв'язатися з ним не вдалося. Телефон не відповідає. Чому спектаклі не зібрали публіку, музиканти навіть гадки не мають. Кажуть, попередні гастролі завжди проходили при повних залах. Ми возили оперу «Трубадур» Верді і оперу «Набука». Два рази ми їздили. Мені дуже подобалися ці поїздки. В основному були повні зали, все було. В этом смысле очень хорошо. Просто небо артистів не залишили. Ввечері їх все ж таки заселили назад у готель та навіть накормили обідом. Втручання адміністрації театру, спонсорів та представників консульства України в Німеччині дозволили погрузити харків'ян в автобуси та відправити додому. Марія Васильєва, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.